Сьогодні на сесії Дніпропетровської обласної ради депутати розглянули низку важливих питань. Однією з суперечливих тем стало затвердження зон санітарної охорони Карачунівського і Південного водосховищ та водного каналу Дніпро-Кривий Ріг. Між депутатами виникли деякі суперечності щодо якості питної води та встановлення санітарних зон. Голова Зеленодольської об'єднаної громади запевнив, що виконання цього проєкту є важливим для покращення якості питної води каналу Дніпро-Кривий Ріг. Є висновок Інституту громадського здоров'я імені Марзеєва, де відповідно зроблена детальна аналітика і є висновок, який підтверджує, що санітарні зони встановлюються саме в таких поясах. І відповідно до ДБР на експертиза є висновок і є зацікавленість громади в будівництві такого об'єкту. Зрозумійте нас вірно, ми перші, хто п'є воду з цього каналу, тому ми не зацікавлені в забрудненні. У підсумку за проект проголосувало 77 обласних обранців та рішення було затверджено. Зі скандалом голосували і за приватизацію Ульської хлоропереливної станції. Я побоюся, що після того, як ми дамо дозвіл на приватизацію, колектив, м'яко кажучи, буде звільнений. Гліб Олександрович, буде враховано це, що колективу я повинен щось відповідати? Володимир Васильович, ми зараз розглядаємо проєкт рішення, 27. У вас є зауваження до проєкту рішення? Зауваження немає. Я пропозиція на наступні якісь процеси, процедури включити. Це ми вас почули. У підсумку, в найближчі два тижні ХПС буде розіграна на аукціоні. Із позитивних рішень – виділення коштів для воїнів АТО. У 2016 році обласна рада ухвалила рішення не залишати поза увагою військовослужбовців, які на початку війни добровільно пішли захищати Україну. Однак потім не увійшли до складу Збройних сил. Тож сьогодні ще 14 бійців отримали соціальні пільги. Які саме – поки що невідомо. Подальше, як ми домовлялись, розробка на наступний рік пропозицій до програми соцзахисту, щоб ці особи також були розглянути можливість їх підтримки. 78 за. Дякую. Черговий раз ми затвердили рішення комісії з визначення добровольців, які не набули статусу учасника бойових дій, але в перший рік війни на Сході вони добровільно захищали Україну. На сесії оприлюднили і деякі секретні державні документи. Зробили це не за власним бажанням, а за примусом Кабінету міністрів України. Стосується ця документація територіального планування нашої області. Кабінет міністрів позбавив певні документи грифу для службового користування, і ми це затвердили сьогодні, що стосується певної документації планування території області. Тут, в принципі, нічого такого сенсаційного немає, але це подальший путь до подальший шлях до прозорості і відкритості даних, які користувачем яких є обласна рада. Також обласна влада збільшила бюджет на будівництво та реконструкцію соціально значимих об'єктів – садків, амбулаторій та шкіл. Нагадаємо, що подібні проекти в нашій області вдало реалізовує вже четвертий рік поспіль. Тож у підсумку всі 35 рішень, які були винесені на порядок денний сесії, депутати Дніпропетровської обласної ради ухвалили. Тетяна Ісак, Дмитро Петрук, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».